Перших відвідувачів у своєму дитячому просторі приймає підприємиця Ольга Яневич-Федишина. Із новою локацією для дозвілля прийшли знайомитись учні з пришкільного табору, що по сусідству. Серед них – третьокласниця Маргарита. Я збирала лего, і мені сподобався мій будинок, який я зібрала. Щойно розпакував новий конструктор Вадим. Я вмію збирати лего. Ми вдома роботи, я з лего складаю там. Тут є настольні ігри, конструктори, що можна поіграти. Ще там є то, що ігри, то, що всі разом діти можуть пограти. Ольга Яневич-Федишина розповідає, власну справу створила за кошти гранту від держави «Є робота». Для цього за допомогою фахівців обласного центру зайнятості за місяць написала бізнес-план. Жінка – багатодітна мати, тому, каже, обрала справу, пов'язану з дітьми. Хочемо ввести таку послугу, як вільна мама. Також у нас зараз з літа стартує літній табір. Будемо набирати діточок віком 6-10 рочків в таких міні-групах до 15 дітей з вересня. Це буде підготовка до школи. Свою ідею створення дитячого простору, розповідає, втілила в життя за 5 місяців. Грант, яким скористалась, має умови. Я мала зареєструватися як ФОП, і я це зробила 3 квітня. А друга умова – я маю найняти 2 працівників і платити їм заробітну плату. Наразі, каже, у пошуку найманих працівників. У межах програми «Є робота» жінка отримала 250 тисяч гривень. Таку ж суму, каже, вклала власних коштів. Ремонт самостійно власними силами. У мене чоловік робить ремонт. За отримані від держави кошти, розповідає, орендувала приміщення, придбала, зокрема, обладнання для занять, меблі. Закупили дітям розвивальні ігри, спортивний інвентар, закупили зручні безкаркасні пуфи, телевізор, велика діагональ, дошка маркерна. Свій бізнес-план підприємиця реалізовуватиме протягом 3 років. За цей час, каже, повинна державі повернути гроші у вигляді податків за працівників і за себе, як за ФОПа. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.